Спільний соціальний проєкт телекомпанії «Alex.ua» та Запорізького державного медичного університету. Загальне переохолодження. Ситуація – гіпотермія, загальне переохолодження. Якщо ви йшли по вулиці в холодну погоду та побачили потерпілого, це може бути загальне переохолодження. Для надання допомоги ми повинні впевнитись в власній безпеці та одягти рукавички. Працювати безпечно, вдягаємо рукавички. Чоловіче, ви мене чуєте? Чоловіче, ви мене чуєте? Після цього ми можемо задати больовий. По шкалі свідомості реагує на біль. 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510. Дихає 4 рази за 10 секунд. Це нормально. Норма від 3 до 5. Після цього ми впевнилися, що він дихає, знаходиться без свідомості. Викликаємо екстрену медичну допомогу або просимо перехожих це виконати. Задаємо потерпілому стабільно бокового положення. Привідкрили рота, впевнилися, що він дихає. Далі ми можемо зняти свій одяг та вкрити потерпілого. По можливості, якщо в нас поряд є аптечка, в якій ми маємо термоковдру, ми повинні накрити потерпілого термоковдрою. Чекаємо екстрену медичну допомогу, перевіряємо, чи дихає потерпілий кожні 2 хвилини. Велике прохання не залишатися осторонь, коли людина потребує вашої допомоги. Мінімальна ваша допомога може врятувати життя. Викликайте швидку та будьте здорові! Пам'ятайте, найдорожче, що в нас є та що ми маємо берегти – це життя.